по цій стратегії? У нас зараз Катерина Зеленко, речниця МЗС. Ми її розпитаємо більш докладно про те, які дії вже були вчинені. Вітаю вас, пані Катерина. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. От було повідомлення від командуючого військово-морських сил України, колишнього командуючого Ігоря Воронченка. Про це він розповів в виданні «Українські новини» на початку жовтня, що Російська Федерація вже повідомила морський трибунал з морського права про те, що вона повернула і кораблі, і моряків. І що це було неправдою, як повідомив пан Воронченка. Чи дійсно було таке повідомлення з російської сторони? Ну, я можу лише підтвердити, що Російська Федерація повідомила Міжнародний трибунал про те, що вона виконала наказ трибуналу в частині повернення наших моряків, що саме по собі так само є, якщо хочете, таким міжнародно-правовим муляжем, оскільки наказ трибуналу передбачав негайне їх звільнення, а оскільки наказ був наприкінці травня, це мало відбутися вже в червні, а ми знаємо, що моряки повернулися в Україну внаслідок одночасного добровільного звільнення. І а другий факт то, що кораблі досі не знаходяться в Україні, це означає, що Росія все-таки наказ трибуналу досі не виконала. І як вже було зазначено, дійсно для міжнародного морського права ключове значення мають саме судна. Тому що вони є носіями імунітету. І в цій частині наказно виконано. Отже, кожен наступний день, що Росія утримує наші судна, це наступний день, коли Росія порушує норму міжнародного права, а відповідно погіршує своє правове становище в цій непростій справі. Пані Катерина, але якщо рішення морського трибуналу було 25 травня і Росія мала протягом місяця його виконати, то чи має Україна повідомити Міжнародний морський трибунал в тому, що ніякого повернення не було і що відбулося порушення фактично вимог трибуналу? Ну, оскільки ви вже знаєте з усієї комунікації, яку ми здійснювали впродовж цих останніх місяців, ми постійно перебуваємо на зв'язку з міжнародним трибуналом і неодноразово зверталися до Російської Федерації з вимогою повернути наші кораблі. Фактично цих лише звернень було кілька, лише 7 нарахувала Лана Зеркаль вчора, коли оприлюднила свій пост. Так що, безумовно, ми постійно інформуємо і не лише міжнародні судові інстанції, а й всю світову спільноту і наших партнерів про те, що міжнародний тиск на Росію не може бути ослаблений, і він повинен продовжуватись, а міжнародна спільнота повинна розуміти, що триваюче порушення міжнародного права має місце в цій ситуації. Хоча, зрештою, якщо бути відвертими, сама Російська Федерація прекрасно розуміє, що кожен день наступний, який вона тримає наші судна під своїм контролем, вона тим самим ослаблює свою правову позицію в міжнародних судових інстанціях, тим самим посилює нашу українську. Говорилося про те, що невиконання рішення трибуналу може призвести до санкцій проти порушника. От на сьогоднішній день, коли всі строки минули і вже є 7 звернень, 7 нот до країни-агресора, чи можливо почати вимагати запровадження санкцій проти Російської Федерації, або принаймні якогось нового рішення трибуналу, який був би більш жорстким? Будь-який крок, будь-яке рішення, яке приймається в частині кроків у відповідь на порушення з боку Росії, має відбуватися відповідно до норм міжнародного права. Станом на зараз ми виходимо з того, що у Росії все одно немає іншого виходу. Вона поверне наші кораблі, це лише питання часу, оскільки сама Російська Федерація є суб'єктом міжнародного права, є стороною конвенції ООН з морського права, і не в її інтересах, як країни, яка сама має судна і сама одного дня може позиватися до міжнародних судових інстанцій, утримувати ці кораблі під своїм контролем. Адже це, по суті, неповага до суду, а такі обставини мають велике значення у ході розгляду інших справ, оскільки це є свідченням такого собі заплямованого міжнародно-правового реноме тієї чи іншої країни. І останнє питання було повідомлення російської агенції ТАРС про те, що незаконно обраний в Криму Сергій Цеков, це колишній український політик, а тепер колаборант, він в коментарі цій агенції сказав про те, що для того, щоб Київ повернув ці кораблі, Україна має визнати факт провокації. Чи були подібні вимоги з російської сторони?
Ну, звичайно, я б тут обережно ставилася до будь-яких висловів людини, яка, як ви правильно сказали, є псевдодепутатом від окупованого Криму, людина-колаборант. Це є нічим іншим, аніж популізмом. А те, що ми з боку Росії час від часу чуємо абсолютно цинічні речі, які не вкладаються в жодне здорове уявлення про те, яким має виглядати процес виконання норм міжнародного права, це, власне, звичайна практика. Нам потрібно бути відданими своїй правовій позиції, демонструвати високу культуру, цивілізовану культуру правову і розуміти, що в цій конкретній справі наша позиція в суді є дуже сильною. Треба залишатися відданим їй і, зрештою, все одно одного дня і повернення кораблів, і те, що Росія, зрештою, можливо, навіть виплатить нам відшкодування за те, що було завдано збитків, стане доконаним фактом. Дякую, пані Катерино. З нами на зв'язку була Катерина Зеленко, речниця МЗС України. А ми повертаємося до пана Володимира.